Цього року турнір проводиться вже в пам'ять двох полеглих морпіхів. Окрім Дениса Козьми, нашого земляка з Приозерного, якого було убито торік в бою під Миколаївкою, на турнірному банері додалося фото та ім'я білоруса медика Миколи Іліна, що загинув влітку під Зайцевим. Його близькі, як і близькі Дениса, не змогли пропустити ігор, адже загиблі у сучасній війні за незалежність герої дуже шанували цей вид спорту, були і гравцями, і вболівальниками. Сьогодні, 17 жовтня, ми проводимо з громадською організацією об'єднання ветеранів-учасників АТО «Південь» та ветеранськ-хаб «Одеса», проводимо другий турнір. Турнір пам'яті. Пам'яті загиблих морських піхотинців Дениса Козьми та Миколи Іліна. Мені довелося з ними служити і знати їх особисто. Це були дуже чудові люди. Військовий медик морської піхоти, громадянин Естонії Микола Ілін пішов на український фронт свідомо. Він не міг спокійно спостерігати за ворожою навалою, що вдерлася в Україну. Був розстріляний ворогом у липні цього року під час виконання гуманітарної медичної місії і спробі порятунку поранених українських бійців, що потрапили в засідку під Зайцевим. Пам'ять про Миколу і Дениса має зберігатись, кажуть близькі та родичі хлопців. Насправді він був дуже цікавою людиною, шляхетною, і я пишаюсь ним, він був героєм. Це людина, яка боролася за свободу і за правду в своїй країні. І приїхала дякувати нам, українцям, які в свій час його підтримали. І боровся за нашу свободу, мирне небо, наш побут, наші мрії, наше майбутнє наших дітей. І, на жаль, вони віддали і Микола, і Денис, віддали занадто велику ціну, яку ми маємо шанувати постійно. І хотілося б, щоб такі турніри тривали надалі. Участь у турнірі взяли 7 команд, які жеребкуванням були поділені на 2 групи. У ході проведення змагань переможцем турніру стала команда Нацгвардії України. Срібним призером – команда «Атлетик» Великомихайлівського району. Команда «Окни» посіла 3 місце. Дуже приємно було участвувати в турнірі пам'яті Дениса Козьми і Миколи Іліна. Турнір в цьому році став ще сильніше, ніж в прошлом. Надіюсь, він стане традиційним. Всі команди грали достойно. Всім велике спасибі, що приїхали, підтримали цей турнір, вшанували пам'ять загиблих. Хочу подякувати організаторам, Денису Жиркову, хлопцям, які організації, яким сприяли цьому турніру, хлопцям, які приймали участь і поважаються і шанують пам'ять про своїх загиблих побратимів, друзів. Я просто захоплююсь цими людьми, які, незважаючи на відстань, приїхали з різних куточків України підтримати, ну, дійсно, те святе, те безцінне. Це не лише футбол, це не лише спорт, це в першу чергу пам'ять. Пам'ять про наших хлопців, про друзів, братів, про тих, хто вчора був поміж нас, ходив в те кафе, де ми сидимо, ходив до відділення банку, в якому ми робимо якісь свої особисті буденні справи, а сьогодні їх з нами вже немає. Сьогодні вони віддали життя, своє життя за нашу країну. Тому даний турнір був в минулому році, є сьогодні і він буде в майбутньому.